наступного тижня зберуться у Брюсселі на черговий саміт. На порядку денному – подальша військова допомога Києву та розширення Євросоюзу. На якому етапі розгляд цих питань? Скільки коштів виділять на зброю для України? Та коли чекати на затвердження переговорної рамки з ЄС? Ірина Іванова розкаже про це далі. Питання підтримки України на першому місці у програмі прийдешнього саміту. ЄС має намір і надалі надавати Києву фінансову та військову допомогу, каже міністерка закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб. Вона закликає швидше закривати потребу України в озброєнні. Уже два довгих роки українці воюють проти Росії. За останні кілька місяців Європейська Рада ухвалила кілька важливих рішень. Насамперед про відкриття переговорів щодо вступу, а також стабільного фінансування фонду для України. Зараз нам потрібно пришвидшити та посилити військову підтримку з боку держав-членів ЄС в рамках Європейського фонду миру, а також через пряму двосторонню допомогу від держав-членів. І потрібно реагувати на потреби українців, коли йдеться про ракети. За словами урядовиці, лідери ЄС обговорюватимуть розширення Євросоюзу, а також прогрес, якого досягнули країни-члени. Наступного вівторка Єврокомісія повинна оприлюднити звіт з оцінюванням того, наскільки Україна виконала додаткові умови, необхідні для старту переговорів про вступ. Паралельно в ЄС триває розгляд проєкту переговорної рамки. Тільки після затвердження Єврорадою такої перемовної рамки, да, такого як то кажуть, да, шляху дорожньої карти до Європейського Союзу, ми тільки можемо повноцінно говорити, що цей шлях дійсно розпочався. Це, ну, скажімо так, деякі експерти, деякі політики говорять, що це може статися вже на цьому саміті європейських країн. Але деякі більш скептичні говорять, що затвердження цієї перемовної рамки, цієї дорожньої карти відбудеться вже після виборів в Європарламент влітку. В першому і в другому випадку ми все одно маємо ці процеси максимально пришвидшувати і тримати руку на пульсі. Саміту лідерів ЄС передаватимуть кілька зустрічей на рівні Євросоюзу. Серед них – засідання Ради міністрів закордонних справ, на якому, серед іншого, обговорюватимуть російську агресію. Рада має схвалити виділення 5 мільярдів євро з фонду допомоги Україні. Ці кошти підуть на зброю для Києва та навчання наших армійців. Також міністри можуть обговорити ідею відправлення в Україну військовиків з країн ЄС. Про це на закритому брифінгу сказав високопосадовець Євросоюзу. На думку українського політолога Олексія Буряченка, такі заходи цілком реальні, хоча сподіватися на швидке їх втілення не варто. Це вже еволюція у питанні, це вже, якщо хочете, розширення там вікна Авертона, тому що навіть рік тому про такі заяви ми навіть мріяти не могли. І це вже точно наступний крок після підтримки України там економічно та зброєю, можливості розміщення, да, там військових або напіввійськових контингентів країн Європейського Союзу. Питання безпеки та оборони Євросоюзу теж є у програмі. Лідери планують обміркувати нову стратегію та програму оборонної промисловості, щоб зробити цю галузь більш стійкою та конкурентоздатною. Ірина Іванова, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».